Блоки. Ось такий вигляд зараз має пес на прізвисько Блек, який зазнав нападу чоловіка з ножем. Зараз він перебуває у приватній ветеринарній клініці, що розташована у Хортицькому районі Запоріжжя. Гарний пес. Ой, да не то слово. Він дуже компаньйон такий, добряк, хороший, адекватний пес. Адміністраторка ветеринарної клініки Олена Покровська каже, за час перебування у клініці до Джека приходило багато людей, які приносили йому їжу. У нас є бажаючі його забрати. Ми зараз його приводимо до норми, і він поїде жити до гарних господарів. Уже є такі люди. Сподіваємось, що такі собаки більше не будуть потрапляти з подібними проблемами до нас. Лікар-ветеринар Андрій Рева каже, Блек потрапив до них у важкому стані після пошкоджень гострим предметом. Наша задача була його доглядати, використовувати необхідні медикаменти. І зараз собака, значить, через деякий час після травми він почуває себе добре. У нього гарний апетит. Декілька днів тому йому зняли шви, зняли дренаж. От, і його рана загоїться, він почуває себе добре. Напад на собаку стався близько 23 години 6 грудня. Поблизу будинку 16А на вулиці Героїв 93-ї бригади, розповідає запоріжанка Лілія Котова. Увиділа собаку бездомну, вона у нас дуже часто по бабурці ходить, гуляє. Побачила пса безпритульного. Він у нас дуже часто на бабурці ходить, переважно у компанії дітей. Його у нас тут всі знають та люблять. Захотіла його погодувати, даю йому їжу, а в нього з лапи тече кров. Зробила нашийник із ремінця сумки і хотіла відвести його до себе додому, аби надати допомогу. Згодом підійшов чоловік та каже, що собаку щойно підрізали. Я його перегорнула на бік та почала обмацувати. А у нього з ран просто кров пульсує. Як потім розповідали співробітники поліції, які приїхали на виклик, чоловік, який напав на собаку, начебто хотів кинутись на людей. Там були діти. Я вважаю, що це просто жах якийсь. Зоозахисниця, волонтерка Олена Джима каже, дізналася про напад на Блека вранці 7 грудня. Я одразу ж побігла в райвідділ писати заявлення. Це було десь пів-восьмого. Я одразу ж побігла до райвідділу писати заяву. Це було десь о пів на восьму ранку. Написала, все зафіксували. І тільки у четвер мені зателефонував слідчий та сказав, що справу він закриває і номери ЄРДР не надавали. А чоловіку, який це скоїв, інкримінують 89 статтю за адміністративне порушення. Того ж дня, після розголосу про цю ситуацію у соціальних мережах, увечері справу перекваліфікували на 299 статтю, як жорстоке поводження з тваринами. Правоохоронці встановили особу чоловіка, жителя Запоріжжя, 1990 року народження. За першочергово зібраними матеріалами, місцевий вуличний пес на прізвисько Блек знаходився неподалік агресивного чолов'яги, який до того ж перебував в стані алкогольного сп'яніння. Зловмисник вдарив тварину кілька разів ножем. Зоозахисники відвезли пораненого собаку до ветеринарної клініки, де його прооперували. Слідчим відділу поліції номер 5 внесені відомості про подію до ЄРДР за ознаками кримінального правопорушення, визначеного у частині 1 статті 299 Кримінального кодексу України, тобто жорстоке поводження з тваринами. Відповідно до санкції, фігуранту загрожує покарання у вигляді обмеження волі на строк від 1 до 3 років або позбавлення волі на строк від 2 до 3 років. Зараз ми знаходимося поруч із будинком 16А по вулиці Героїв 93-ї бригади у Хортицькому районі Запоріжжя, де, за словами зоозахисниці Олени Джими, мешкає чоловік, який 6 грудня завдав ушкоджень собаці на прізвисько Джек. Дружина чоловіка каже, що він від будь-яких коментарів відмовляється. Він не дасть вам коментарі, він не винуватий. Сусіди чоловіка кажуть, із родиною нещодавно оселився у будинку. Працює, воспитує двох дітей. Працює, виховує двох дітей. Там вони десь посварилися з дружиною, якісь чоловіки за неї заступились і таке трапилось. Але подробиць я точно не знаю. Що я можу плохого сказати? Що я можу поганого сказати, коли він нічого такого не робив нам? Нормальна людина, як усі інші тут живуть. За словами зоозахисниці Олени Джими, разом із іншими волонтерами контролюватиме ситуацію, аби, якщо провина підозрюваного підтвердиться, він не уник покарання. Валентин Пересипкін, Вадим Тимченко, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.